На всій території України буде введений надзвичайний стан. Таке рішення ухвалили на засіданні Ради національної безпеки та оборони. Що ж це означає для жителів Закарпаття? Це є надзвичайний стан, а не воєнний стан. Він кардинально відрізняється. Надзвичайний стан є більш гнучким, є більш м'яким режимом. І це вводиться тільки з одною метою, щоб не дати можливість, проводити внутрішню дестабілізацію на всій території України. Ми розуміємо, як я раніше говорив про те, що основним завданням ворога – це дестабілізація всередині України. Тому цей стан, який надзвичайний стан, дає можливість працювати правоохоронним та іншим структурним підрозділам і військовим в тому числі, більш у такому гнучкому режимі. Голова обласної адміністрації каже, закарпатці майже не відчують дискомфорту. Комендантської години наразі не буде. Магазини, банки і інші установи працюватимуть у звичному режимі. Надзвичайний стан, перш за все, превентивний захід. Він обмежує, в якійсь мірі пересування транспортних засобів, можуть перекриватися якісь дороги. Це дає можливість патрульній поліції та правоохоронним органам здійснювати перевірку транспортних засобів, здійснювати перевірку документів у людей, але в цілому життя громадян не буде піддаватися якомусь там впливу, тобто люди будуть спокійно пересуватися, життя буде тривати так, як і тривало до сих пір. Правоохоронці кажуть, патрулювання в регіоні вже посилили. Поліція переведена на посилений режим роботи. Так само працюють і підрозділи СБУ. У нас достатньо сил і засобів, ситуація залишається в регіоні спокійною, як на наш погляд, тому ніяких причин для хвилювання ми не бачимо на даний час. Обстановка в регіоні Закарпатської області на сьогоднішній день стабільна, контрольована. Жодних передумов до загострення ситуації в регіоні, а також її дестабілізації регіональним органам Служби безпеки не спостерігається. Після введення надзвичайного стану і затвердження його Верховною Радою, регіональним органом Служби безпеки буде продовжено заходи, які відносяться до нашої компетенції згідно наших посадових інструкцій. Військові у свою чергу нагадують про те, що наразі триває набір у підрозділи територіальної оборони. Територіальна оборона і національний супротив теж діють в плановому режимі. Набираємо, відбираємо на службу в резерві, планово займається. Набор людей є по всій Закарпатській області, потенційно йде. Також займаємося підготовкою, це іменно, що доведу таку інформацію, 25 лютого, це в п'ятницю, у нас планований єдиний стрілецький день, де ми починаємо підготовку особового складу, якого ми відібрали, і маємо бажання залучити інших людей до цієї справи. Верховна Рада має затвердити рішення про введення надзвичайного стану протягом 48 годин. Із того часу термін введення режиму триватиме 30 днів. За необхідності президент зможе продовжити його ще на 30 днів з подальшим схваленням парламентом. А про запровадження додаткових обмежень в обласній адміністрації обіцяють інформувати.